П'ятеро дітей віком від 3 до 14 років потрапили до лікарні через отруєння чадним газом. Пожежа сталася в селі Петрове Знам'янського району учора ввечері. Коли загорівся будинок, діти вже спали. Їх врятував батько, який вчасно повернувся додому. Менш ніж за годину рятувальники вогонь повністю загасили. Ймовірно, причиною пожежі називають порушення правил пожежної безпеки при використанні пічного опалення. Пожежно-рятувальних підрозділів до місця виклику було встановлено, що вогнем охоплено 9 квадратних метрів речей домашнього вжитку та 5 квадратних метрів перекриття житлового будинку. Врятованих дітей на даний час вже було передано до рук медичних працівників і в подальшому госпіталізовано до реанімаційного відділення Знам'янської центральної районної лікарні. На даний час з реанімаційного відділення всі діти переведені до терапевтичного відділення у стані середньої ступені тяжкості.